Підписання генеральним прокурором меморандуму з представництвом дитячого фонду в Україні ЮНІСЕФ створює можливості для адаптації кримінальної юстиції до найкращих інтересів дітей та протидії домашньому насильству. Спільно з експертною командою ЮНІСЕФ ми створюємо фундамент для формування дружньої до дітей юстиції та потерпіло-орієнтованих підходів у процесах притягнення до відповідальності кривдників за фактами домашнього насильства. Серед основних цілей – перше. Впроваджуємо практику міждисциплінарного реагування фахівцями на потреби дітей, які потрапляють у кримінальний процес. Робота з дитиною психологів, соціальних працівників, адвокатів, у тому числі через розширення мережі центрів захисту дітей за моделлю Барнахус. Реєстру психологів, які залучаються у кримінальні провадження та відновлення правосуддя для дітей. Друге. Формуємо підходи для розслідування, які відповідають найкращим інтересам дитини. Мінімізація слідчих дій, забезпечення права дітей бути почутими, що включає фахову підтримку у наданні ними доказів, особливо свідчень, врахування базових інтересів та потреб дітей при плануванні слідчих дій, застосування відновних підходів на противагу репресивним, медіація, запобіжні заходи та покарання не пов'язані з обмеженням свободи, а спрямовані на виправлення та ресоціалізацію дитини, яка порушила закон. Третє. Спільні проекти та заходи, які сприятимуть дослідженню причин дитячої злочинності та злочинів, вчинених щодо дітей. Формування та реалізація спільно з іншими органами комплексних заходів, спрямованих на попередження насильства, інших форм злочинності, які шкодять дітям. Підвищення правової свідомості, що сприятиме забезпеченню їх безпеки та профілактики злочинів, особливо щодо вразливих категорій дітей. Четверте. Удосконалення законодавства щодо захисту дітей у кримінальних провадженнях. Обов'язкова участь адвоката, дитячого психолога, застосування механізмів відібрання свідчень дитини, які виключають потребу її повторного виклику до суду. П'яте. Створення умов для забезпечення прав та інтересів постраждалих від домашнього насильства та невідворотності покарання кривдника. Шосте. Формування стійких спеціалізованих команд прокурорів, слідчих, дізнавачів, адвокатів, працівників служб та інших фахівців, спроможних захистити права дитини та постраждалих від домашнього насильства. Лише спільно з національними фахівцями та міжнародними партнерами ми можемо створити умови для майбутнього наших дітей без кримінальних хронік та несправедливості, збереження їх ментального здоров'я задля формування ними майбутнього нашої країни та її відбудови. Дякуємо команді ЮНІСЕФ за співпрацю та спільні цілі. Працюємо далі заради майбутнього наших дітей. Today we signed a very important memorandum of understanding between the Office of the Prosecution General and UNICEF. In the memorandum, we emphasize that children's rights are the utmost paramount importance, especially during today's situation of war. Between the prosecution and UNICEF, we were emphasizing that all children have the right to access justice, but also that in their environments they should feel safe and protected. And so in 2024, thanks to this memorandum, UNICEF and the Office of the Prosecution General will be working tirelessly at decentralized, at regional, and national level to protect the rights of children.